Ось, нікого, не тягаю, перебирав касету. Раптом, бах, вимкнули світло. Потім знову тривога. Я пішов на полювання. Бачите, не в паніці. Спека сильна. Після обіду, день почався веселіше, попив кави у борг, потім пішов далі, по маршруту, і зразу, майже, повний коробок. Смітник 111. Смітник 111. Прийом. Альфа. Бета. Гамма. Хто на проводі? Ага, знову банки. Бета вийшла, у ефір, все добре. Взагалі, 15 алюмінієвих банок. Це непогано. Підписуйтесь на канал. Спонсуйте. Я побіг в укриття. Знову тривога.